Мура отримала кличку через свій характер. Втім, має і прекрасну зовнішність. В її зелені очі важко не закохатись. Киця неймовірно лагідна і дуже любить гратись. З нею сумно не буде, видно ж така от енергійна, цікава кисочка. Щодня кішка виглядає свого господаря і просить, аби він забрав її додому. Не менш сентиментальною є і ця естонська гонча. На перший погляд серйозна і спокійна, але насправді ураган, тому потребує море любові та уваги. Ця собака потребує багато гуляти, потребує занять з собою, щоб її вчили новим команд кожного разу. А ти що скажеш? Молодець, пиши цілувак. А ось це зменшена копія попередньої. Також породиста бігль. Неймовірно активна, прогулянки – це її стихія. Та попри це не забуває про ніжності. Підійде практично в будь-яку родину. До дітей вона спокійна, гуляє вона чудово на повідочку, до ошейника також звикша. Тож, якщо ви давно мріяли про хвостатого друга, звертайтесь в ЛКП «Лев», що на вулиці Промисловій, 56. Можливо, він саме тут. Втім, не забувайте, що ваше щастя може чекати десь зовсім поряд, у підвалі будинку чи просто на вулиці. Будьте добрішими. Марія Панчишин, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.